за що позмагатися, да? Класний подарунок. Але це буде вдвічі проведений цей конкурс на початку і в кінці. Є в нас також дві основні, хоча да, дві основні застороні продовж фестивалю. Всі знаєте, що ми зроблено фарбом? Всі знаєте? Так? Все, більше не говорити? Мені тут кажуть більше не говорити, я більше не збираюся говорити. Я трішечки мушу розповісти, бо мені потім гроші не заплатять організатори фестивалю. Ну, власне, так. Фарба з офіційної точки продажу виготовлена сертифікованими українськими виробниками, точніше один. Друзі, ми будемо говорити про такі речі. Втрачено телефон, загублено телефон. Хто знайшов, будь ласка, підійдіть отут до нас, до організатора, до столика, до діджея. Не будьте байдужими, з кожним може трапитись. Хлопчиком, але після відповідь безпосередньо будемо пробувати. Тож, у нас є відлік. До скількох рахуємо? До 5, 6, 7? До 5? Ні, почекаємо. Якщо ми зараз порахуємо до 5, я піду, мені організатор скаже, слухай, щось ти мало працював. Давайте хоча б до 10, добре? Рахуємо разом? Круто! Тож, поїхали! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!